Всім привіт, дорогі друзі! З вами знову Степан Турда, я. І от, друзі, в нинішньому ролику хочу ваш помощь просити, друзі. Іменно помощь мені понадобилася у нашому тракторі Т-25. Друзі, що мені потрібно? Потрібно мені шукати розподілителя від трактора Т-25. Виглядає він як-то так. Ось в якому вигляді виглядає розподілитель. Мені треба іменно оцей корпус, друзі. Ось в якому стані мені понадобиться корпус. Іменно причина от і вся. Має бути два вуха цієї сідла. Один видно, що фокусировку треба, щоб присутня. Видно, одна отламилася і зашліфована. Приходило час, що треба було міняти і втору головку нашого трактора. І одночасно я став вже подрегулювати наші форсунки. От із цим форсунком все ідеально. Розпилює. Все отлично. Ну і з цим форсунком була в нас проблема. От і вся. Що нас вухо отламано і зашліфовано. Так що мені понадобиться от який корпус із розпилителя трактора Т-25. І в этом видео прошу вашої помощи. У коментарі чекаю ваші відповіді, ваші совети. Було би добре, якщо у когось вдома валяло би всякий інструмент, всяка запчасть. Я з радістю позв'язався з хазяїном і договорились ми, ось мені потрібна от така штука, друзі. От від мене це все, друзі. Дякую за ваше внимание. Всім дякую, друзі. Всім пока.